В Україні є пілоти, які мають базові навички управління F-16. Вони пройшли відповідні початкові курси за кордоном. Тому опанувати повністю управління цим винищувачем їм буде легко. І на це не знадобиться багато часу. Про це в інтерв'ю у телебаченню Торонто заявив пілот повітряних сил ЗСУ на позивний «Джуз». Він також стверджує, що в Україні немає проблем із тим, щоб упорядкувати наявні аеродроми для F-16. Адже такі літаки вже літали в нашій країні. Це для всіх критиків історії з F-16. Це грандіозний аргумент. Вони в нас літали. Вони в нас літали безпечно. Ніяких проблем немає. Звісно, що там ну, якісь додаткові там, підготовчі заходи проводилися, що, ну, грубо кажучи, аеродром там був максимально підготовлений. Але, вибачте, які проблеми, таке саме зараз зробити на всіх інших аеродромах.